Ви дивитесь час Time. Аспірин є одним з найбільш поширених медикаментів у світі. Як показують останні дослідження, невелика доза, близько 80 міліграмів аспірину на день, може значно зменшити ризик смерті від кількох поширених видів раку. Втім, лікарі не радять негайно приймати аспірин, розповідає Андрій Годованець. Науковці проводили дослідження за участю 25 тисяч людей, намагаючись з'ясувати, наскільки аспірин запобігає серцевим захворюванням. Побічним результатом дослідження стало виявлення інших якостей ліків. Як встановили науковці, аспірин зменшує смертність від деяких видів раку. Ми побачили, що у випадках, коли люди приймали аспірин в середньому 4-7 років, ризик померти від раку у них зменшився приблизно на 25%. Тобто з тисячі людей, які щодня протягом щонайменше 4 років приймали невелику дозу аспірину, від раку померли 23 людини. У той же час із тисячі людей, які не приймали аспірин, кількість смертей становила 30 осіб. Найкращі ліки запобігали смертності від раку прямої кишки, раку легенів чи стравоходу. Попри доведену користь аспірину, лікарі все ж застерігають, що ці ліки можуть спричинити серйозні побічні ефекти. Як загальне правило, я б не радив людям приймати аспірин на власний розсуд. Доктор Елмер Гуерта був президентом Американської ракової асоціації і працює в Вашингтонському медичному центрі. У світі багато людей, чий організм дуже чутливий до побічних ефектів аспірину. Вони можуть захворіти гастритом чи виразкою шлунку і опинитися у відділенні невідкладної допомоги. Доктор Гуерта каже, що люди не повинні приймати аспірин на власний розсуд і з багатьох інших причин. Наприклад, він може вступити в негативну реакцію з іншими ліками в організмі. А якщо людина вже хворіє раком, то спочатку краще обов'язково проконсультуватися у лікаря. До того ж, дослідження показало, що хоча аспірин зменшує ризик виникнення поліпів, які призводять до раку, він не запобігає безпосередньо раку. Доктор Гуерта каже, що потрібно проводити нові, більш масштабні дослідження для того, щоб зрозуміти, як аспірин взаємодіє з раковими клітинами. І на цей процес необхідно витратити не менше 10 років. Андрій Годованець, Голос Америки.